Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі продовжуємо знайомство з колекцією «Мексиканський павук-птахоїд», а також «Монгольські піщанки». Сьогодні знову на вас чекає чергова телеекскурсія Миколаївським зоопарком. У відділі акватераріуму, як завжди, тепло і тихо, тільки мірно гудуть компресори акваріумів. Мешканці відділу доволі мовчазні. А хто це тут такий гарнюній, такий волохатий? Цвіт брахіпельма сміті. Це норні пауки-птицеєди, які в природі обитають в засушливих пустинних районах Мексики. Брахіпельма сміті є одним з найбільш красивих та мирних видів птахоїдів. Тож цей вид – один з найбільш популярних для утримання в колекціях та у домашніх умовах. Причиною цього є, во-первых, достатньо ярка окраска цих пауків. Не всіх видів, звісно, але більшість видів мають якісь такі контрастні цвіти. І, в принципі, легкість одержання. Їхня особливість в тому, що вони дуже медлительні по сравнению з іншими пауками, сиєдами. Такі красунчики можуть виростати до 18 см у розмаху лап при довжині тіла 8 см. Але при таких чималеньких, як для павучка, розмірах вони безпечні для людини. Та хоча їх отрута, як у оси, для нас не токсична, все ж вкусити можуть. Як у будь-яких пауков-птицеєдів, у неї достаточно большие хелицеры, то есть, которыми она может нанести достаточно болезненные раны. И суть как бы боязни укуса здесь больше сводится не к яду, который у них у всех тоже есть, но который является слабым достаточно для человека. А то, что хелицеры очень длинные, очень острые, и когда во время прокуса кожи починають серйозну боль, іменно механічну. Якщо в домашніх умовах брахіпельмі сміті на обід згодовують тарганів, цвіркунів та інших комах, то у природі ця істота – безжальний хижак. Це крупні пауки з великими сильними челюстями. Вони хоч для чоловіка не опасен яд, але для мелких животних вони вполне хорошо їх обездвиживают этим ядом. Ну, кроме того, что это сильные пауки, они ящерицы. Ну, кроме того, что они беспозвоночных, основное питание их это беспозвоночные. То есть это любые насекомые, паукообразные, те же скорпионы, там, другие пауки. Но и ящерицы, и само название птицеед, почему, или там птицеяд, потому что это пауки, которые способны доставать птенцов из гнезд. И, ну, если птица гнездится на земле, а в пустыне это, опять-таки, это явление нередкое, то вполне маленького птенчика. Ничего ей не помешает маленького птенчика съесть. На волі павуку доводиться не тільки здобувати собі харчі, але й вправно переховуватись, щоб не стати здобиччю інших тварин. В пустыне небольшое биоразнообразие, как правило, и поэтому там все, кто-то обязательно все друг на друга охотятся, ну, более очевидно, чем в лесу, допустим. В лесу очень большое биоразнообразие, их есть виды, которые, на которых вообще, может, никто никогда не охотится. Там они... А это ящерицы, змеи прекрасно их едят, это скорпионы, это более крупные пауки, это любые птицы, которые там обитают. Та птахоїди непогано прилаштовані для існування у складних природних умовах. Как ночные животные, им полуденная жара не вредит, потому что они в норах, а прохлада ночная, которая часто в пустынях бывает,
ну, такая сильная прохлада. Ну, вони теж приспособлені її витримують. Навіть пушок, яким вкрите все тіло цього створіння, не для краси, а для самозахисту і виживання. Це для того, щоб концентрувати влагу. Тобто, во время якраз перепада суточних температур, как растения пустынные, мы знаем кактусы, допустим, какие-то видоизмененные листья, их колючки для того, чтобы конденсировать во время перепада ночной дневной температуры, конденсировать росу, которая по колючкам потом идет на стебель и впитывается. То же такой же самый принцип здесь. То есть они конденсируются, на них капельки росы, и таким образом паук в пустыне не испытывает дефицита влаги. Яскраве забарвлення тварини відлякує хижаків, а також допомагає заховатись при потребі. На кам'янистому ґрунті з камушками, які мають там тон жовтовато-буро-чорний, її видно буде дуже складно. Тобто вона буде за счет таких розділень, вона буде просто розтворятися серед розділень тих же камушків. Тобто те, що називається розчиняюча краска. Всі ці пристосування дають птахоїду можливість прожити в природі доволі довге життя. А у неволі самиці цього виду живуть 20 років і більше, а самці – близько 4 років. Для нормальної життєдіяльності їм багато не треба. Ніяких умов їм забезпечувати особо і не потрібно. Їм потрібно єдине – це поміщення, воно може бути дуже невеликого розміру, і ґрунт, в якому вони б могли копати свої норки. Не дивно, що все частіше ці створіння стають домашніми улюбленцями, а дехто за їх допомоги навіть позбавляється від арахнофобії. Давайте ручку. Смертельний номер. Саша, знімай. Боже. Не хоче, він до мене не хоче. Лоскотно. Саша, ти це бачиш? Снимай швидше. Вот это уже нехорошо. Это нам надо уже брать его. Не хочет. То есть он счесывает волоски с брюшка. Это единственный действенный метод защиты у рода брахипельма. То есть эти волоски на брюшке, они как маленькие гарпунчики, они действуют как стекловата. А в ней есть имя? Нет, конечно. Якби в неї було ім'я, ми б зараз попрощалися з нею по імені. А так просто дякуємо за екскурсію і, мабуть, пересадимо її на місце. У Миколаївському зоопарку можна побачити найрізноманітніших істот – від великої кішки до маленької мишки. Сейчас мы делаем обед для монгольских песчанок, или второе название этих животных – когтистая песчанка, которые у нас содержатся в юнацком центре. Что они едят? Вот как раз мы нарезаем, это называется влажные корма, овощи, фрукты. Это первое. Второе, обязательно должны быть зерновые смеси, потому что они обитают, главный их ареал обитания этой песчанки – Монголия. А в общем, степи или полупустыни Восточной Азии. Песчанкові також відомі як пустельні щури. Вони відносяться до підродини гризунів родини мишевих, сімейства хом'якоподібних. Але все ж таки більше схожі саме на мишок. Це дивовижні маленькі звірятка із пензликом на хвості. Їх забарвлення буває різним – чорне, сіре, жовтувате чи плямисте. Загалом на будь-який смак. Ви зараз бачите тільки одну сімеєчку. Тут татусь, матуся і їх діточки різного віку. А загалом у цього гризуна близько 110 видів. Це дитиниш монгольської піщанки, йому десь 2 місяці. Щоб животні були контактні, їх необхідно ежедневно доставати, спілкуватися з ними і уділяти кілька хвилин часу ежедневно.
Піщанки легко приручаються. Від них майже немає неприємного запаху, і вони дуже рухливі. Живуть ці звірята 3-4 роки. Їх вага від 70 до 120 грамів. Довжина тіла 15-30 сантиметрів. Эти животные очень интересные, и в домашних условиях мы советуем их заводить. Во-первых, они социальные животные, обратите внимание, интересно наблюдать, как они или поедают, или общаются между собой. Во-вторых, они очень коммуникабельные, ручные, их обязательно надо брать на ручки, общаться с ними. У нас с ними общаются юнаты или детки, которые приходят в зоопарк на мобильных лекциях, а также зоотерапия, детки из реабилитационных центров. Ці маленькі гризуни ведуть денний спосіб життя і настільки всеїдні, що, здається, готові щось гризти цілий день. У природі живляться насінням злаків і зеленими частинами рослин, хоча не відмовляться і від дрібної комашки. Обратите внимание, чем они у нас занимаются. Любят перерабатывать бумажки. Это, так скажем так, делают для себя подстилочки. Подстилка также может идти опилочки, чтобы было мягко. И вот детки стелят опилочки, готовят им еду, общаются и ухаживают за этими существами. Також піщанки люблять рити нори. У природі живуть родинними колоніями. Сімейні пари утворюють на все життя. Самець допомагає самочці виховувати нащадків і запасатися харчами. Монгольская песчанка, что интересно, такое маленькое существо, может запасать в природе корма до 3 кг. Так что такое очень запасливое существо. Під батьківською опікою піщанки повинні знаходитися до місяця. В 2-3 тижні від народження вони вже вчаться вживати тверду їжу, обстежують територію. Мишки обожнюють стояти на задніх лапках, оглядаючи околиці. Також їм подобається втекти з клітки у мандри. Вони не бояться людей, вертких звірят можна довго тримати в руках і пестити, хоча вони дуже непосидючі. Для того, щоб вони жили вдома, необхідно, можна сказати, акваріум або тераріум, яка у вас є можливість, і любов і ласка. Корма їм потрібна ежедневно, тому що багато посетителі спрашивають, а можна їх не кормити 1-2 дня? Ні, вони їдять каждый день, и что интересно, мы водички им не даем. Они не пьют практически воду, а влагу берут из влажных кормов, из фруктов и овощей, которые даются им. Тож помилуйтеся піщанками. Це чудова мишка, яка здатна розтопити серце і привернути вашу увагу.